Канадцям дозволили вказувати в паспорті третю стать, міністр Імміграції Канади Ахмед Хусен заявив, що з 31 серпня канадці зможуть вказувати в своїх паспортах третю стать, окрім жіночої і чоловічої. Все канадці повинні мати можливість безпечно бути тим, ким вони є, жити згідно гендерної ідентичності і висловлювати свій гендер за власним бажанням. Вводячи гендер ха у державних документах. Ми робимо важливий крок до досягнення рівності для всіх канадців, незалежно від їх гендерної ідентичності або вираження, заявив Хусен. Він зазначив, що в майбутньому право вказувати третю стать буде поширено на всі державні відомства, передає Global News. Раніше повідомлялося, що восьмимісячного немовляти в Канаді вписали в медичну карту, що дає доступ до безкоштовної медичної допомоги. Без вказівки статі дитини за матеріалами сайту news-граком.